Полтавщина не включена на сьогоднішній день до цього пілотного проєкту. Включені 4 області. Це Дніпропетровська, це Миколаївська, Вінницька та Львівська. На теренах цих областей проводяться заходи по реалізації цього пілотного проєкту. Але, будучи на конгресі місцевих та регіональних влад, Дмитро Сергійович переговорив із міністром пані Юлією Лапутіною щодо можливості включення Полтавщини до цього пілотного проєкту. І на сьогодні ми вже відпрацювали з міністерством таку можливість і погодили в тому числі внесення змін до відповідної постанови Кабінету міністрів. Тому Полтавщина буде однією з тих областей, яка на наступному етапі буде включена до цього пілотного проєкту. На сьогоднішній день ми пильно слідкуємо за реалізацією цього проєкту в інших областях. Один із основних ключових факторів і принципів, який сповідується в цьому проєкті помічника ветерана, це підхід рівний рівному, коли послуги і коли консультації надаються ветеранам, такими ж самими ветеранами або сім'ями, представниками сімей ветеранів або сімей загиблих. Це новий сервіс відповідно з професією, відповідною, з потужним соціальним функціоналом. Його розробляли, спираючись на міжнародний досвід. І помічники ветеранів консультуватимуть ветеранів щодо навчання, працевлаштування, реалізації проєктів власного бізнесу тощо. Тому, повторюсь, ми Полтавщина наступна на черзі щодо реалізації цього пілотного проєкту.